Розробки КПІ у галузі нано- і мікросупутників є вельми конкурентно спроможними на світовому ринку. Так, за 2020 год світовий космічний бюджет склав приблизно 385 мільярдів доларів США, з яких основну частку складає надання послуг. І реалізуючи зазначені космічні проекти, Україна посилить свій статус космічної держави, експортуючи як новітні технології, так і результати дистанційного зондування Землі. Київський політехнічний інститут даної ролі виконує технічний супровід, готує висококласних спеціалістів, фахівців для того, щоб працювати з цим обладнанням і впроваджувати його на території України. Працюємо над створенням зараз Політана третього, це ДЗЗ-шний спутник, і у нього є багато дуже перспектив стати одним із передових спутників, саме студентських, стосовно, як для країни, він також принесе багато користі, але його потрібно буде дороблювати, якщо це якісь будуть специфічні задачі.